У Калиському районі рятувальники ліквідували пожежу у церкві. Про це повідомили у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області. Повідомлення про загоряння дзвіниці та дерев'яної прибудови до неї у селі Верхня Калицького району надійшло близько одинадцятої години. До ліквідації займання залучили 28 осіб особового складу калицького гарнізону та 5 одиниць спеціальної техніки. Травмованих та загиблих не було. Причина пожежі встановлюється.